максимум, але насправді дуже патріотично. Чому патріотично? Тому що от ми розмовляли, практично Україна залишається без музикантів, які грають на органі, тому що вони надзвичайно затребувані на Заході, вони дуже активно виїжджають за кордон. І коли пані Світлана, крім того, що вона сама залишається тут, в Чернівцях, в Україні, і вона ще долучається так суттєво і вагомо до створення, до формування нового покоління, то це подяка вам і від імені Чернівців, Буковини, і всієї України. Це надзвичайно. І